Вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми подивимося напівпричіп МАЗ 938-920 контейнеровоз. Я його придбав сьогодні, прислали мені його. Мені дуже сподобався. Так як в мене є тягач МАЗ, то я думаю зробити щіпку з ним. Він ось в такій коробці запакований. Штаб пише, знизу опис, магазин радіатор прислав, тут фотографії ще які причіпи і напівпричіпи випускає ця фірма. Зараз його розпакую. Так, ну ось такий напівпричіп з контейнерами Hamburg Süd. Ще гумками вони причіплені, щоб не злітали. Ось контейнери знімаються. Контейнери гарні. Так, тут на горі контейнерів якийсь номер ще є. О, тут двері. Так, другий ще зняти. Ось так, і другий зняли. Ось маємо такий причіп гарний. Шини дуже гарно зроблені, з номером з боку. Це тут малюнок, візерунок, є все, як має бути на шинах. Ось так. Так, МАЗ 938-920. Трьохосний напівпричіп. З допустимою масою контейнерного вантажу 33 тонни може перевозити. Ось третя вісь односкатна. Ось ти бачите, одна шина ззаду. Я вичитав, що вона якось самовстановлюється. І може водієм з кабіни якось воно блокуватися там. Досить цікаво. Одне запасне колесо є. Ось тут пише знизу. МАЗ 938-920-1-43 масштаб марку МТОС. Made in China. Знизу гарно пророблений, видно. Ресори, альбівні камери повітряні, все досить гарно пророблено. Тут навіть такі рульові, кермові тяги, напевно, є на цій третій осі, що вона може повертатись. Так, стопи, окремі детальки, сектори розфарбовані. Все гарно зроблено все. Тут видно ресивери, балони.
Ось такий гарний напівпричіп. Тут контейнери встановлюються. Ось так. А я його планую з'єднати в щіпку з мазом з попереднього огляду МАЗ 5440, рестайлингова кабіна. Ось такий буде, ось така буде щіпка в мене. Якраз вона дуже гарно підходить сюди, ідеально до цього маза. Ось така буде в мене щіпка. Мені дуже сподобалось. Рекомендую вам, якщо маєте можливість, маєте тягачі, купуйте, в кого нема ще такого напівпричіпу. Дуже гарний. Дякую за увагу. До зустрічі.